Зараз же є додзвонювач, ми говоримо про газ. Будь ласка, добрий вечір, говоріть, ви в ефірі, із святом вас. Да. Здравствуйте, и вас тоже самым светлым днем в году. Вопрос конкретный. Ну, во-первых, хочу прокомментировать слова премьер-министра пана Гройсмана. Действительно, он прав. Он имеет в виду, пока он премьер-министр, то он все делает для того, чтобы цена не менялась. А после него, как говорится, тринь трава. За это он уже не отвечает. Да, мы зрозуміли, какие у вас питання? Це все зрозуміло. Да, вопрос конкретный. Насколько может или не может повлиять на цену на газ? Вы знаете, есть в планах построить в обход Украины Северный поток 2 до 2019 года. Насколько это может повлиять, пожалуйста? Ну, я, чесно кажучи, тема трошки інша. Я далеко не впевнений, що північний потік буде побудований. Крім того, наше завдання, по великому рахунку, полягає в тому, щоб просто максимально скоротити споживання газу. Ми споживаємо газу надто багато. І це, до речі, стосується переважно саме населення. Як домогосподарства приватні, так і житлово-комунального сектору. От завдання буде полягати в тому, щоб ми, по великому рахунку, нам бажано вийти в ситуацію, коли ми зможемо забезпечувати без комерційних споживачів, щоб ми могли забезпечити взагалі самостійно себе газом. Але знову ж таки, ціна на газ, ми хочемо привести до ситуації, як і на нафту. Ціна на нафту міняється, значить міняється ціна на пальне. Точно так же ціна на газ. Якщо вона буде мінятися на світових ринках, то значить буде ситуація, коли газ буде або дешевшити, або дорожчати. Як тільки створиться конкурентний ринок, а от формування єдиної філософії ціни, де є опт, транспорт і кінцевий споживач, якщо формується така філософія ціни, то тоді зайдуть на ринок доволі багата кількість продавців, і вже вони будуть за нас з вами конкурувати. Тепер щодо, я хотів би все ж таки, щоб ми, прошу, щоб ми зупинилися на от якому важливому питанні. Справді, те, що стосується ціни на газ і де домогосподарства якось можуть собі регулювати це питання, значно гірша ситуація є для тієї частини населення, яка живе в багатоквартирних будинках. Тому що, вибачте, вони не можуть відмовитись від того, що їм тепло постачається по трубам. Тобто вони змушені будуть купувати тепло по той ціні, по якій дають, а тепло у нас виходить просто золотим. Чому? Тому що, по-перше, у нас вкрай застарілі всі теплопідприємства, які виробляють тепло, вони потребують всі реконструкції. У нас просто в жахливому стані знаходяться тепломережі, і у нас в жахливому стані знаходяться будинки. Вони видають дуже велику кількість в повітря тепла. Тому питання буде полягати в чому? От коли пан Гройсман сказав про заходи з енергозбереження, що мені поки що не подобається? З одного боку, крок, який був зроблений, я його підтримую, попри його всю непопулярність. Менше я переконаний, що це було потрібно робити одним кроком там, і не намагатися перестрибнути прірву в два крока. Да? Потрібно перейти до системи вільного ціноутворення на газ. Але крім того, стане питання. Перше, що у нас з обліком тепла? У нас лише обіцяють, що до кінця року вони планують лише 75% будівель багатоквартирних забезпечити лічильниками тепла. Я вважаю, що це категорично не можна допускати. Я переконаний, що уряд зобов'язаний, не просто має, а зобов'язаний зробити те, чого, на жаль, не робилося всі роки незалежності, забезпечити, що до початку наступного опалювального сезону у нас в усіх будинках стояли прилади обліку. Це перше. Друге. А крім приладів обліку, на жаль, в нових будинках, де є індивідуальний вхід в подачу тепла в квартиру кожну, і де у людини є лічильник, він може регулювати собі подачу тепла, він його може зменшити або ж збільшити. Ми живемо, а переважна частина людей живе в будинках, де централізована система подачі, і вона йде по стоякам. Ви на кожний стояк ви собі лічильник не поставите. Тому стоїть питання про необхідність щоб обов'язково стояли хоча б регулятори тепла будинкові. Я розумію, що це більш дороге питання, і воно не може бути вирішено протягом одного до початку опалювального сезону. Але з точки зору політику, яку мали би проводитись,
десь необхідно зробити все для того, щоб в найкратчі строки воно стояло. І завдання має бути стояти рубом. А панове, нас не цікавить, що ви будете розповідати, що ми зробимо. Нас цікавить конкретно строки і звіт про те, що ви це зробили. В які строки ви плануєте зробити? В які строки будуть стояти прилади обліку? В які строки будуть стояти регулятори? Можна ще зараз попрошу, поки в нас немає додзвонювача, так? 223-09-71. Можна дуже коротко? Вчора, і зараз я дивлюсь, ну, що таки, в мене в соціальній мережі Фейсбук величезна кількість питань. А запитайте, власне, просте ви здавалось би питання, а з чого складається ціна на газ, люди запитують? От хороше питання, до речі. Я на нього відповів. Да. Ще раз можу повторити. Яку взяли, от уявіть собі, що у вас є ціна внутрішня, вона дешевша, і зовнішня дорога. Якщо ви починаєте гратися з двома цінами, зразу виникає ті зловживання, про які казав пан Гройсман. Дешевий газ списувалися на населення, насправді його продавали комерційним структурам. На цьому наживалися мільярди доларів. Мільярди доларів. У нас, вибачте, більшість наших олігархів, це умовно, що їх можна назвати всіх газовими бройлерами, тому що вони всі виникли на тих різних цінах на газ. Тому такий підхід є неправильний. Значить, якщо у вас є ціна нижча і вища, і ви не можете забезпечити все за рахунок нижчої ціни, це можливо лише зробити тоді, коли ви змушені будете продавати його по вищій ціні. Тобто по ціні того ресурсу, який забезпечує повну потребу, остаточну потребу. Тому ми обираємо ціну вищу. Вища ціна складається з наступного. Взяли, прив'язалися до ціни на торгівельні точки в Німеччині, там знаходиться газове сховище, плюс до того, і там є торгівля, там визначається щоденно здійснюються торги, скільки купили, скільки продали. І там після того встановлюється ціна транспорту, скільки буде коштувати транспортувати від Німеччини до кордону з Україною. Потім податок, вхідний на додану вартість, після того транспорт по Україні, після того витрати на продаж кінцевому споживачу, тому що, умовно кажучи, от там, якщо подивитися, насправді філософія ціна однакова, але якщо подивитися, то насправді для теплокомуненерго ціна трошки нижча, ніж для населення. Чому? Ну, що уявіть собі, що на теплокомуненерго потрібно поставити, наприклад, 100 мільйонів кубів газу, а тепер собі уявіть, скільки потрібно витратити зусиль для того, щоб ці 100 мільйонів газу продати населенню. Скільки вам потрібно? Я розумію, витрати більше, тому витрати для постачання населення трошки дорожче. Але це такий підхід до ціни. Це, я ще раз скажу, це створює передумови, щоб на ринок могли зайти будь-хто і сказати, я хочу продавати. Я куплю дешевше, я куплю, домовлюся. Ми ще не підійшли до цієї ситуації, коли можна буде купити, якщо ви купите наперед газ, ну, наприклад, ви виграєте в момент, коли він дешевше, в тому числі на європейському ринку, женете його на територію України, в сховище кладете, от витрати навіть з тим, що ви будете зберігати в сховищі і потім будете його зі сховищ піднімати, у вас все рівно може виявитися, що ви в більш вигідному становищі. Тому знайдуться вже ті комерсанти, які почнуть намагатися закуповувати, брати кредити за кордоном, домовлятися з інвесторами, закуповувати цей газ за кордоном і пропонувати його. От завдання зараз полягає саме в цьому. До речі, там була інформація, вона пройшла така певною мірою зі скандалом, що у нас вугілля зараз там Ахметов може заробити, там і деякі його партнери можуть заробити до мільярда доларів тільки за рахунок того, що ми і по вугіллю зробили ту ж саму філософію. У нас власного вугілля не вистачає, тому ми пропонуємо, окей, давайте визначимо, що ціна єдина буде та ціна, за якою можна купити за кордоном, да? Але в зв'язку з цим, виходить, що внаслідок цього газ, вугілля, яке видобувається на вугільних шахтах, які контролюються Ахметовим, він буде дорожчим. І він начебто буде отримувати надприбуток. Там є питання, і його потрібно регулювати точно так же, як регулюється по газу. Я завершу просто думку. По газу ми встановили, що крім в ціні, яку отримують газовидобувники, там є природна рента. Вони будуть сплачувати 50% природної ренти від ціни.
зразу будуть йти в бюджет, які, і ці кошти витрачаються на субсидії населення. Ну, тобто знову субсидії тема, так? Ні, от така ж філософія і по вугіллю можна встановити, щоб встановити природна рента за видобуток вугілля, частина від того додаткового прибутку, який буде отримати Ахметов, частина цього прибутку і буде йти на субвенції. Так, нагадуємо також зараз ще тоді Бориса, бо дуже швидко спливає час, що він нам пояснив щодо соцстандартів. Хоча вже безкінечно говорили, єдине, що нагадаєте, що Володимир Гройсман сказав щодо оподаткування пенсій до соцстандартів. Традиційно у нас збільшення соцстандартів відбувалося там протягом двох разів на рік. Що зараз буде в зв'язку зі змінами? Як ці зміни будуть відбуватися? Нагадайте, що сказав Володимир Борисович, а Борис у студії нам пояснить тоді, що відбудеться, власне, найближчим часом. Будь ласка. Ці рішення, які ми прийняли сьогодні, вже дають можливість підвищити соціальні стандарти з грудня місяця, і це відповідно на наступний весь рік. Я думаю, що це ще не остаточне і не єдине збільшення. На 10%. Ми прийняли спільне рішення, і я переконаний в тому, що депутати це підтримують, це наше спільне рішення щодо відміни оподаткування пенсій.